До нас долучається Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу Хорт, політолог. Вітаємо вас, пане. Вітаємо. Доброго вечора. Хочу вас запитати, ви взагалі слідкуєте за цими подіями, які пов'язані з російським добровольчим корпусом і Легіоном Свобода Росії? І як ви взагалі ставитесь до цього? Як ви все це оцінюєте? Ну, це гарні новини, тому що вони змушують противника перекидати сили на свій кордон, захищати свій кордон. І вони не знають, звідки буде нанесено удару. Тобто, чи то у Курській, чи у Брянській, чи у Білгородській народних республіках, чи у Ростовській. І тому вони послаблюють інші напрямки – Херсонщину, Запоріжжя, наш Схід. І нам буде трохи легше наступати, а їм буде трохи важче. Ну, Кирило, але ж вочевидь, ну, от якщо серйозно, навряд чи вони перекидають, власне, вже задіяні війська, а це регулярні війська, які вони можуть туди-сюди кидати всередині самої країни, не обов'язково оголюючи свої фланги або ж свої якісь позиції. Та і, напевно, вони розуміють, що в повномасштабний наступ на територію Російської Федерації Збройні сили України не підуть, там діють саме росіяни, там діють РДК, там діє Легіон Свобода Росії. Безумовно, але в них є якісь резерви, які озброєні, які готові діяти. І ці резерви вони кидають або на Схід, або на Запоріжжя, де буде наступ там чи там, або на Білгород. Їм потрібно це робити, бо без посилення там ці Легіон Свободи Росії та добровольчий корпус дійдуть і до Москви. Тому їм вони вимушені ці резерви задіяти, і вони не зможуть їх перекинути сюди. Тобто це важливо. І дуже важливо з точки зору психології, з точки зору медійної. Бо раніше війна для росіян була десь у телевізорі. І було дуже удобно дивитись телевізор, казати «крошити укроп», писати щось у соцмережах, попиваючи півко. А ось тобі війна з телевізора шагнула до тебе додому. І ти не почуваєшся в безпеці. І вдруг виясняється, що війна – це погано, це страшно, і як не хочеться уїжджати з Білгорода. І це справедливо, і це деморалізує їх. Це важливо. Але, знову ж таки, хочу поточнити, навряд чи це буде якось деморалізувати там умовного мешканця Хантимансійського федерального округу. Безумовно, там за Уралом все далеко, але це ще один удар по міфу про міць Росії, міць російської армії. Та ще й про те, що вони якісь цільні, всі разом, моноліт, такий навколо Путіна об'єдналися всі. Ми бачимо, що росіяни воюють з росіянами, повстанці воюють проти режиму Путіна, і це деморалізує теж їх. Ну що ж, давайте повернемось до ситуації, з якою ви маєте справу. От на тій ділянці фронту, де ви зараз перебуваєте, яка у вас, власне, обстановка? Ну, ви ж розумієте, що офіційні заяви може робити Генштаб або спікери на рівні хоча б бригад чи напрямку. Тому я що можу сказати? Бахмут ми так і не здали. Щоб не казав Пригожин, як би не поздоровляв своїх військових Путін. Ну, він і Януковича тричі поздоровляв з перемогою на президентських виборах, ми пам'ятаємо. Наші бійці тримали невеличкий шматочок на південному заході Бахмута. І зараз навіть трохи тиснуть противника. Це, звісно, цей район Літачка. Там і вчора йшли бої, і сьогодні йдуть, і зараз йдуть. Є результати, є позитивні новини з району Угледару. Це тут неподалік з району Сватово, це Луганщина, теж не дуже далеко звідсіля. Тобто українці накидують їм досить жорстко і просуваються вперед. І, як я кажу, ми ще не починали. Але, звісно, це не дуже просто. У нас є теж втрати. Днями загинув мій побратим, дуже людина світла така, наш снайпер Руденко Сергій, позивний Тоха. І він, снайпер, був дуже результативний, виграв багато снайперських дуелей. За ніч відмінусував 5 орків буквально накануні, але снаряд достав його. Тобто ми просуваємося, але ну, це дається не легка прогулка, в нас теж є втрати. Втрачаємо найкращих, наші глибокі співчуття. Ну і, звісно, вічна слава герою, усім полеглим героям і всі наші надії з вами, з живими. І хотілося б зараз також розуміти безпосередньо дії ворога, наскільки глибоко вони переходять в оборону і в чому саме це позначається. Що вони роблять, якщо зменшується кількість їхніх атак, саме наступальних, так? Їм вже не до наступу трохи, будемо справедливі. Вони вже більше захищаються. В них днями проходить ротація. Відійшли вагнера майже усі. Не всі дійшли, куди йшли. Декого зустрічали на виході з Бахмута і наша арта, і наше ДРГ. Хоча сам Пригожин каже, що то мінували Міноборони Росії, мінували їх тропи. Але так чи інакше вони виходять, заходять мобілізовані росіяни, мобілізовані з окупованих територій Донецької і Луганської області. Заходять зеки російські, які вже з контрактами Міноборони, ані Вагнера. А ротація – це завжди трохи... їм треба вийти в роботу, тобто звикнути. Тобто це не те підготовка, вишкіл, який вони проходили. Якщо проходили, то цього недостатньо, щоб приймати повноцінну участь у бойових діях. Тобто з обстріляними їх сравнити тяжело. Так що... у них є деякі проблеми, і саме цим ми користуємося. Ну що ж, плани люблять тишу, так кажуть у Міністерстві оборони України. Там опублікували відео, яким натякнули, що оголошення контрнаступу не буде. У відео знялися українські бійці різних спеціальностей і на різних ділянках фронту. Всі вони зі зброєю і на фоні військової техніки і показують один жест, який означає «тихо». Пане Кириле, от коли вас питають про контрнаступ, що відповідаєте ви? Нічого. Ну, я ж солдат у військовому житті. Мені не телефонують з Генштабу і не діляться планами. Але вас питають журналісти, такі як ми, про контрнаступ і про інші речі, мабуть, про які краще мовчати. От як ви виходите з цієї ситуації, що ви говорите таким людям, як ми? Ну, я завжди говорю, що ми отримуємо задачу, ну, дуже проста. Наша група диверсійна отримує завдання дуже у простій формі. Ось карта, ось планшет, зайти сюди, тут щось є, щось знищити, тут щось зайняти, тут вибити противника, за нами йдуть копачі, йде піхота, чи поруч йде штурмова бригада якась. Займаємо позиції, все, я знаю цей маленький шматочок. І мій командир групи знає шматочок, і комбат шматочок знає. Я впевнений, що і командири бригад знають теж кількість свою ділянку. Повністю картину знає Генштаб, знає там командувач сухопутних військ. Але вони ні з ким не спілкуються. Бо, ви ж знаєте, інформація протікає дуже легко. Телефони легко прослуховувати, рації теж. Хтось, проболтається. Тому контрнаступ він не буде, так що Зеленський вечором виступить та скаже, завтра о 7-й починаємо на цьому напрямку контрнаступ. І в 7:05 в ефірі командувач якийсь каже, ми пішли, ось ми йдемо по цьому напрямку. Ні, так не буде. Прийнято рішення, буде з деяким запізненням йти новини, що ми там просунулись, там тривають важкі бої. І зрозуміло, суспільство буде про те, що йде, насправді, і про масштаби буде за декілька днів, коли все вже буде відбуватися. Ну, бачите, вас запитують журналісти, нас запитують наші сусіди, тому ми теж маємо знати, що говорити. Скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що зеків ПВК «Вагнер» замінюють зеки від Міноборони Російської Федерації, а вони чи взагалі відрізняються між собою? Вагнерівці вже встигли повоювати, а бойовий досвід – це найголовніше. На полігоні тебе навчать стріляти, бігати, пригати, окопуватись, але бойовий досвід – це бойовий досвід. Він дається дуже просто. По-перше, тебе навчають ті люди, які воюють вже деякий час і вижили. А по-друге, ті, хто виживають, ті, хто пішов на війну, набувають деякого досвіду. У росіян, вони могли собі дозволити посилати 10 без підготовки бойців. З них залишається за 2 тижні з 10 двоє, але ці двоє вже щось вміють. Так ось ті вагнерівці, що воювали деякий час, вони навчились воювати. Вони вже розуміють нашу тактику, розуміють, як що робити, як вижити, як бути ефективними. Новачки завжди несуть великі втрати, саме тому, що немає бойового досвіду. Це дуже важливо, це нічим не заміниш ніякою підготовкою на полігоні. Зрозуміло. Дякуємо вам, що захищаєте. Дякуємо, що долучилися до нашого марафону. І ще раз співчуття в родині загиблого побратима вашого. Бережіть себе. Кирило Сазонов був з нами на зв'язку. Це військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Хорт» і політолог. Наш ефір триває. Не перемикайтесь.